Кривий Ріг коштом міського бюджету допоможе містянам, які через ракетний удар РФ втратили квартири. Про це повідомив начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. За трикімнатну оселю виплатять від 787 до 813 тисяч гривень, а за двокімнатну – 759 тисяч. Згідно з експертною оцінкою, це відповідає цінам у Тернівському районі Кривого Рогу. Усі необхідні документи вже оформлені. Із наступного тижня допомога буде спрямована безпосередньо постраждалим. Одна з квартир не була приватизована, тож в цьому випадку людям нададуть муніципальну квартиру та кошти на ремонт. Нагадаємо, 16 грудня 2022 року російські окупанти завдали ракетного удару по Кривому Розі. Через це були повністю зруйновані 9 квартир у багатоповерхівці по вулиці Каштановій. За словами начальника військової адміністрації міста, люди подали документи у Дію на отримання компенсації від держави. Проте гроші нададуть після війни, а житло людям потрібне зараз.